Сьогодні в день. Програма «Сьогодні в день» розпочинається в ефірі Першого каналу Українського радіо і програма «Радіо День» на екранах ЮА Першого. Вітаємо всіх, хто нас слухає і всіх, хто нас дивиться. Веде програму Галина Бабі, два режисери, які завжди у команді. Зі мною працюють Олена Кузнєцова та Ірина Нижник. Дві години для всіх наших слухачів, для всіх наших радіослухачів будуть сповнені найцікавішою, найактуальнішою інформацією, різноманітної інформації з різних сфер, з різних галузей нашого життя, багатогранного, всеоб'ємного. І, звичайно ж, я буду сподіватися на те, що ми матимемо зворотній зв'язок. Наш номер телефона не змінився. 239-62-92, код Києва 044, як і раніше. 239-62-92. З чого почнемо? Почнемо із дуже цікавого проєкту, який продовжує тему, яка, можливо, домінувала в нашому культурному просторі минулого року. Минулого року поема Івана Петровича Котляревського «Енеїда» відсвяткувала своє 175-річчя. Ми запрошували до цієї студії людей, причетних до різних проєктів, пов'язаних з «Енеїдою». Це були і виставки, це були і вистави, це була і опера Генрі Персела «Дідона і Еней». Пам'ятаєте, у нас була Тамара Трунова і Павло Гудімов у студії. Ну, а сьогодні ми ще підхопимо в чергове цю тему, наскільки вона нам рідна, настільки вона невичерпна, як з'язувалося. Один проєкт, який стартував минулого року, знову ж таки, ювілейного року, продовжується і цього року. Він розростається, він збагачується різноманітними деталями, різноманітними подіями. І про це сьогодні в нашій студії розкажуть ті, хто з самого початку проєкт започаткував. Називається він «Безкінечна подорож» або ж «Енеїда». Отже, наші гості сьогодні – Мирослава Ганюшкіна, директорка агенції «Артполе». Вітаю у нашій студії. Доброго дня. Ви все це замісили? Не зовсім замісили, це все Оля, режисерка нашого проєкту. Закрутили, з'єднали, ініціювали. І Юрій Андрухович. Тоді представлю. Отже, Ольга Михайлюк, режисерка проєкту. Вітаю вас у нашій студії. Ну і просто фантастична перспектива нас чекає усіх буквально за 10 хвилин. Ми будемо телефоном мати зв'язок із Юрієм Андруховичем, героєм цього проєкту, людиною, яка вкладає всі свої сили, всі свої знання, всі свої емоції в те, щоб цей знаменитий текст Івана Петровича Котляревського, якому, наголошую, 175 років, був по-іншому прочитаний, по-іншому сприйнятий, переосмислений і, можливо, донесений до тих, хто ще не зрозумів, що це для нас, як для нації, як для держави, означає. Правильно? Так, так. Правильно? Угу, правильно. Давайте тоді почнемо з того, що за оцей рік, а проєкт стартував рік тому на книжковому арсеналі у Києві, він побував у дуже багатьох містах. В різних регіонах. Ми, як би не казали, що Україна єдина, але в регіонах є свої ментальні особливості. От я нещодавно з Харкова повернулася, перед тим була в Тернополі, і я знаю, наскільки ці міста мають свої нюанси ментальні. Але єдине, я знаю, що добрий день, дякую, будь ласка, і будьте здорові, абсолютно однаково сприймається в різних містах нашої батьківщини. Крім того, що Україна дуже різна, вона ще дуже велика, і в одному турі її фактично неможливо осягнути, тому що це це сотні-сотні кілометрів. От, але чи однаково сприймається у цих різних містах і точках географічних, де ви побували з проектом, слово «Енеїда»? Слово «Енеїда». Я би швидше говорила про наш проект. Я не можу сказати, що він сприймається однаково, але в більшості міст ми зустрічали живу реакцію. Вона може бути позитивна, вона може бути захоплена, вона може бути така критична, але приємно те, що фактично скрізь, де ми були, наш проєкт байдужими не залишав аудиторію. Угу. І для нас це Енеїду, дуже суттєво. Мабуть, приблизно однакова реакція, якщо от говорити про студентів, про університети, але різна реакція, власне, на наш твір. Тому що, якщо порівняти студентів, там, скажімо, у Хмельницькому чи в Івано-Франківську, і студентів Старобільську, я запитала, хто знає
Ну, тобто, хто може зараз процитувати, хто пам'ятає Енеїду. Навіть Еней був парубок моторний, не мали. Всі знали. Ні, навпаки, всі знали, тобто 100%. А Юрія Андруховича знало, ну, 10% студентів. Тепер от ви підвели логічно до того, що як з'явився тут Юрій Андрухович і яке він має відношення до тексту Котляревського. Він вносить свої тексти, я так розумію, і читає по-своєму Котляревського. Ну так, вірші, які були написані насправді ще в 80-х, які резонують з цим твором. І він може дуже багато цікавого говорити про Енеїду, про постать Котляревського. І зараз я думаю, що в розмові він зможе більше якось розкрити це, але були і ті тексти, які написані зовсім нещодавно, і якось ми торкнулися таких, мабуть, головних пунктів в Енеїді, тобто зустрічі на Дідони, війна, про що, за що героїть, що є твоєю вітчизною і так далі. І це така, ну, це така подорож, подорож світом Енеїди, але безумовно, що там не треба чекати таких безпосередніх, таких якихось. Хоча цитати є, але навіть цитати з Енеїди, вони звучать дуже своєрідно. Там, скажімо, теж пекло, воно у нас поєднане з електронною музикою, з анімацією, і це таке, мені здається, абсолютно нове рішення. Ну, багато музичних цитат, багато візуальних цитат. Тобто це такий справжній колаж, справжній, який довго можна розбирати. Ось ми підійшли до наступного етапу розповіді про цей проект. Це такий справжній колаж. Це означає, що в проєкті ще беруть участь певні люди, знакові люди, які додають оцих от барв, що робить проєкт колажем, як ви сказали. Розкажіть про цих людей. Можливо, наші глядачі чи наші слухачі, а нас слухає вся Україна, і без перебільшення можу передбачити, що нас слухає весь світ, адже ми звучимо і на сторінці Українського радіо в інтернеті. Отже, наш колаж поєднує текст, музику і зображення. Текст, от ми говоримо про ці 175 років, і це від Івана Котляревського до Юрія Андруховича. І мені здається, що дуже часто вони там перегукуються і вступають навіть в такий діалог. Музика. Це Марк Токар, який, можливо, відомий комусь зі слухачів з проєкту «Альберт або найвища форма страти». Також з Юрієм Андруховичем. Марк вже працював, ми працювали одною командою над цим твором. Але він відомий так здебільшого як контрабасист, а вперше тут він береться до гітари і виконує Баха. Є Віктор Новожилов, який працює з електронною музикою, з шумовою музикою, з ефектами. Тобто це абсолютно два різні музичні світи. І це дуже несподіваний, дуже завжди такий цікавий діалог. І третя складова – це зображення. Зображення також дуже різні підходи, жанри, стилі, тому що від живопису середньовічного до фотографій сучасних, фотографій сучасної Полтави, з музеїв, вулиць, якихось ситуацій. Так, і це поєднано от в одному нашому творі на... Я так розумію, що навіть зазіхати на будь-яке жанрове визначення тут неможливо. Це щось таке, що формується наразі. Насправді так складно було визначити формат. Для нас величезна радість, коли ми, ну, тобто ми ризикнули, коли ми зібралися, коли от виникла така пропозиція зібратися цією групою, ну, як виникла пропозиція, не знаю, від кого, від Івана Котляревського зібратися такою групою, я от запропонувала нашим учасникам. Ми розуміли, що це дуже ризиковано, тому що у кожного є свій певний підхід і бачення, можливо, і форматі попередження. Так, і в форматі такої лабораторії ми почали над цим працювати, і от виявилося, що Енеїда – це надзвичайно добра платформа для експериментів. Тобто В турі, я так розумію, зараз є невеличка пауза, так? Перед тим, як ви поїдете ще кудись. Чи тур фактично завершено річний?
На сьогодні у нас такі, ну, така пауза, ага. Мирослава. І завдяки цій паузі ми можемо відчути, що Юрій Андрухович теж відпочиває трошечки від туру. Зараз він нам, до речі, розкаже, що він насправді робить. Так. У нас є він на зв'язку. Доброго дня, пане Юрію. Так, вітаю вас. Добрий день. А скажіть, будь ласка, чи можемо ми вас ще називати патріархом? Чи цей проєкт вніс у вашу, у ваше життя, у вашу творчість щось таке, що ви уже по-іншому себе презентуєте? Просто патріархом називати мене неправильно, так? І завжди було неправильно. Ну, бабу ви мали саме такий статус. Так, так, так. Саме патріарх Бубабу, ну, мабуть, я ним і залишився. Цей проект не змінив цього статусу, бо він не має до нього жодного стосунку. Ну, крім того, що в ньому звучать деякі мої вірші, які, зрештою, я їх написав ще до того, коли став патріархом Бубабу, тому точно немає жодного стосунку. Ми тут говорили до програми про те, що ваша співпраця з польським гуртом «Карбідо» вже дала певний досвід, який можна зараз застосувати у цьому проєкті. У проєкті набагато складнішому, набагато багатовимірнішому, якщо так можна сказати. Однак, чи справді отой досвід вам зараз дуже багато допомагає? Звичайно. Ну, справа в тім, що з «Карбідо» доводиться не тільки декламувати, але й дедалі більше співати. І це відмінність в «Енеїді», тобто в «Безкінечній подорожі» співати мені не доводиться, але там є дещо незвичніша для мене ситуація, якої досі ми не практикували в наших проєктах. Це такі своєрідні лекційні уривки, так, коли треба тримати увагу публіки, власне кажучи, доволі важким для сприйняття ось таким літературознавчим, культурологічним текстом. Так, це не декламація віршів, це не наспівування якихось мелодій, не цитування самого Котляревського, а така, ну, доволі невдячна ситуація, великі, довгі, складнопідрядні речення, багато термінології, і це треба подавати таким чином, щоб публіка вловлювала цю нить, вловлювала сенс того, про що я їй зараз читаю. Ну, це така особливість, яка вимагала трошки, ну, якби інших навиків, ну, я сказав би, навиків такого лектора, який водночас є шоуменом, так? Є такий тип, мабуть, лекторів, але я намагався одним із таких стати. Пане Юрію, а чому письменники зараз стають шоуменами? От ваш приклад з «Карбідо» або зараз «Енеїда», от приклад «Жадана» із «Собаками». Чому літературна творчість переростає в отаку якусь театральну майже творчість? Що є причиною? Тут важко якусь одну причину шукати і, зрештою, пояснювати мотивацію моїх колег і друзів мені також не випадає. Можливо, в них є якісь свої особливі мотиви. Ось, ну, відносно себе можу сказати, що це насправді моя така дуже давня прив'язаність, знову ж таки, з тих часів, коли виникло Бубабу, тобто із середини 80-х років, прив'язаність до прямого, безпосереднього контакту з публікою. Так? Тобто ти спілкуєшся з цими людьми наживо, безпосередньо, а ти перебуваєш на сцені чи там на якомусь подіумі, ось перед тобою цей глядацький зал, це відбувається тут і тепер, і, власне кажучи, можна сказати так, дотеперішнє все своє творче життя я провів і з цим, і в цьому, і тому
для мене особисто це не є якась тенденція нових часів, останніх років, яка от щойно з'явилася, і тепер треба якось пояснити, чому це з'явилося. Отже, я зрозуміла, що зараз, як сказали наші гості у студії, перерва у турі, можна трошечки перепочити. Ви зараз відпочиваєте чи вже думаєте над деталями, якими можна далі збагатити проєкт? Поки що про Енеїду думати я перестав. Ну, справа в тому, що мені подобається ця наша найновіша версія, з якою ми щойно виступали на Сході. І я, напевно, розвинув би цей варіант, розвинув у тому сенсі, що виконував би його ще деякий час. От. Натомість, звичайно, є потреба і необхідність працювати далі над якимись іншими, над новими книжками. От це, власне, зараз і роблю. Дуже цікаве слово ви сказали – працювати над новими книжками. Я вже теж чекаю так, і так. Буду перша, хто купить, як тільки з'явиться в книгарнях. Це, знаєте, це насправді не стільки творчість, уже скільки праця, бо то конкретна книжка, яка має побачити світ десь восени цього року. І це така розмова, власне кажучи, з Олександром Бойченком і Орестом Друвем. Ми минулого літа декілька днів провели разом у Ворохті і говорили про літературу і записували все на диктофон. Ну і ось тепер це робота, тому що говорилося нам приємно і цікаво, а тепер, коли це все вже бачиш розшифрованим і написаним, то хочеться виправляти кожне речення. Одним словом, я караюся і мучуся, і не каюся. Дякуємо, ми чекаємо книжки. Дуже дякую за участь у програмі. Дякую. Це був Юрій Андрухович, письменник і безпосередній виконавець, можливо, головної ролі чи головна постать у проєкті «Безкінечна подорож» або ж «Енеїда», який представляють у нашій студії Мирослава Ганюшкіна, директорка агенції «Артполе», ініціатора цього проєкту, і Ольга Михайлюк, режисерка проєкту. Нам треба, напевно, все-таки відчути, як звучить цей проєкт. Ми маємо невеличкий аудіофрагмент і маємо фотографії, які ви мені вчора надіслали з туру. Для того, щоб наші слухачі і глядачі зрозуміли, що, можливо, ще потрапить у ваше місто, адже не скрізь ви побували в Україні. Звичайно, не скрізь. На що ви зможете пройти і як осягнути оцю величезну багатогранну роботу? Отже, фрагмент проєкту «Безкінечна подорож» або «Енеїда». І говорить Павло, побачивши, яма яка, ніжні ніженці, оскоромлені в піст. Може, був я лиш сумнів у Божих руках, а тепер полечу в нічний Вавилон, Вавилон, і нікого з вас не болить, не болить, не скубе, що жив на світі такий Павло, аби благими ви чули себе. Та й поліз у петлю, ніби там анаша, або херувимська музика ніжна. І хоч зашморг вийшла на світло душа і кружляла над площею міста Ніжина. Ну, мені здається, дуже символічним. Оце останнє фото, яке було на екрані, коли Юрій Андрухович давав нам коментар. Все-таки він в якомусь такому просторі один, і він шукає оцю ниточку, яка би могла зв'язати різні епохи через оцю Енеїду, розвинути її, те, що він, власне, і сказав сьогодні, ні? Оля Михайлюк, прошу. Вибачте, будь ласка, я не знаю, про яке фото йдеться. Де зараз, яке порожній зал. У мене, можливо, просто є свої якісь такі асоціації. Давайте про свої, я вам свою сказала. Тому що, ну, я просто робила це фото, і це зала Слов'янської музичної школи, яка на цей вечір перетворилася, ну,
перетворилася власне в залу для цієї дивної такої якоїсь містичної лекції. А вона була ввечері заповнена? Так, вона була ввечері заповнена. На сцені з'явився екран, з'явилися свічки, з'явилося вино. І якась надзвичайна атмосфера, бо акустично дуже приваблива ця зала, і вдалося там якось зіграти дуже особливо. У мене вперше так в Слов'янську така сталася якась взаємодія за аудиторію. Mm-hmm. Так, і ми мали хороші відгуки, і якісь відчитані цитати, і це було дуже, дуже цікаво. І мені здається, що... До речі, це був дуже хороший момент, тому що кожен був в своєму просторі. Отак, як Юрія, ми бачимо в цьому залі, в цей же момент, наприклад, репетирував Марк на сцені, і він повністю був занурений в свого Баха. От, і були дуже хороші такі сонячні промені, які намагалися зустрітися на цій дерев'яній підлозі. Угу. Тобто кожен ніби був в своєму світі, це дуже така ситуація ідеальна, мабуть, для фото. І це був дуже хороший стан. Ну і взагалі в цих містах ми потрапляли в якісь такі, не знаю, мені здається, дуже хороші ситуації. До речі, де була, можливо, найкраща ситуація? От емоційно, як ви відчували? Де найкраще сприйняли проєкт? Складно сказати, тому що всі міста відчитували по-своєму. Тому що, наприклад, ну, найтепліший, такий, мабуть, найосвідомленіший прийом проєкту був в Харкові і в Маріуполі. Окей, місцях... що не з Харкова, мені так там сподобалось. Це великі міста, там великі вузи, багато інформації, там люди мають певний бекграунд. Угу. Але те, що Оля зараз говорила про Слов'янськ, це була досить складна історія, яка саме з'явиться локація, тому що вони мінялися час від часу. І ми взагалі їхали туди без жодних сподівань, а настільки виявилася цікава зала і цікаві люди, які нас там приймають. Що... Ну, іноді думаю, що, можливо, найкраще це було те, що було ніби найскладнішим і найгіршим, тому що це саме той досвід, чому ні, які є ще запитання, і саме це там штовхає до робочого столу. Ну, тому у нас залишається 2 хвилини. Давайте подумаємо про те, як буде далі проєкт розвиватися, бо ви, може, вже і знаєте, як буде. От зараз невеличка перерва, так? Андрухович, ну, я думаю, що розшифровує зараз... свої записи. Ну і кожен з нас міг би зараз розповісти, що він робить. Я думаю, що якщо б ми зателефонували Марку, він би розповів, над якими концертами працює він. До речі, у цьому аудіофрагменті якраз гітара – це грав Марк Токар, так? І Віктора там звук ми теж чули. Я думаю, що але кожен якщо ніби... ми говоримо про проекти, про його продовження, зараз наразі ми не плануємо якихось реальних показів. Ну просто про це ще не заходила розмова, але буквально за у Вроцлаві у нас буде ці так. У Вроцлаві буде запрошений, так. Але це здорово. Буквально за тиждень відеоверсія проекту з'явиться на каналі ютубівському агенції «Артполе». Це, до речі, надзвичайно важливо, і це така дуже-дуже важлива інформація, бо те, про що ми постійно тут говоримо, про цей колаж, про те, що це досить складний твір, дуже інтенсивний і інформативний, і що він читається як такий гіпертекст. От для цього буде відеоверсія, коли кожен зможе зупинити на якомусь епізоді, переслухати, переосмислити, так, сходити за якимись лінками, додати інформації. От, і, власне, нам здається, що тут знову ж ця мультимедійність додає в цих зв'язках наших в Україні, тому що кожен вчитель української мови і літератури, як на Сході, так і на Заході, зможе цим скористатися. І ще раз підтверджується назва проєкту «Безкінечна подорож». Енеїда триває у часі просторі, Енеїда обростає новими деталями, новими тлумаченнями, новими навіть людьми. І це приємно, настільки хороший цей текст. Дякую, Мирослава Ганюшкіна, дякую за участь у програмі. Дякую, Ольга Михайлюк, за запрошення. Дякую. Ця студія завершена. Зустрінемося о 14:30.